народні депутати, шановний Геннадій Геннадійович, Михайло Михайлович, шановні запрошені, на засіданні присутні більше половини від складу членів комітету, кворум є, засідання оголошую відкрите. Коротко поінформую вас, що протягом минулого року, який сьогодні називають роком впровадження першого етапу бюджетної децентралізації, комітет відвідав Івано-Франківську, Львівську, Чернігівську, Черкаську, Одеську, Дніпропетровську та Запорізьку області. В усіх цих регіонах перші результати реформи були визнано позитивними. Загалом можемо констатувати, що бюджетна децентралізація дозволила місцевим бюджетам у 2015 році отримати до загального фонду доходи із приростом у 42%. У цьому році комітет продовжує практику вивчення дієвості бюджетної реформи, і ми вже побували у Полтавській, Кіровоградській та Херсонських областях. І сьогодні приємно, що за ініціативою нашого колеги Крулька Івана Івановича комітет зібрався в Ужгороді, Закарпаття, наймолодша область України, але особливо. Вона поєднала культурні сусіди європейських країн, і сьогодні дуже приємно, що якраз у нас День Європи. Всіх вас вітаю. Міжнародним товариством регіон визнано найпривабливішим для розвитку туризму. Закарпаття, як центр Європи, є своєрідним коридором України для залучення інвестицій та зміцнення економічних зв'язків. Тому сталий розвиток регіону є запорукою добробуту держави. Відтак, бюджетний комітет буде сприяти вирішенню нагальних проблемних питань області для її випередженого розвитку. На порядку денному важливе і актуальне питання про місцеві бюджети Закарпатської області. В умовах бюджетної реформи та про інвестиційні перспективи розвитку регіону. Радий вітати народних депутатів України на виїзному засіданні Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Сьогодні підніматимуть чимало проблемних питань, вирішення яких потребує втручання на загальнодержавному рівні. Доповідачі розкриють ці питання детальніше. Цьогорічний бюджет поставив більше запитань та перепон, ніж надав можливості для їх вирішення. Розташування нашого регіону на кордоні з чотирма європейськими країнами вимагає розвинутої дорожньо-транспортної інфраструктури та якісних доріг, що потребує значного додаткового фінансування. Це одна з найболютніших проблем в області, а є всі умови для розвитку економіки, туристичної галузі, але немає найголовнішої належної інфраструктури. Внаслідок внесення змін до законодавства виникло чимало питань із забезпеченням фінансування галузей соціально-культурної сфери, професійно-технічної освіти, харчування учнів початкових класів, придбання шкільних автобусів та інші проблеми. Невирішеною залишається проблема перевезення пільгової категорії громадян. Недостатньо коштів для надання пільг для житлових субсидій населення на оплату комунальних послуг. На 1 травня 2016 року вже є заборгованість з цих виплат понад 558 мільйонів гривень. Коли люди не отримують субсидію, явно пішла криза неплатежей. Вони не платять ні за газ, ні за електрику, ні за інші комунальні послуги. Не можу оминути питання відновлення спеціальної економічної зони Закарпаття для режиму, який достроково припинена ще в 2005 році. Законодавчо закріплені інвестиційні умови розвитку області з вільною митною зоною, податковими пільгами та пільговим режимом інвестиційної діяльності створили б умови для стрімкого зростання економіки. Закарпаття сьогодні є дуже привабливим. Ріст мінімальних зарплат у країнах Європейського Союзу, в першу чергу це Румунія, Польща, Чехія, Словакія, Угорщина, ставить інвесторів умови, що вони покидають дані регіони. І саме перше, куди їм би потрібно було рухатись? Рухатись в сторону України. Але, на жаль, вони рухаються в сторону Камбоджі, вони рухаються в сторону В'єтнама, вони рухаються в сторону Індії, вони рухаються в сторону Пакистану.
З чим вони це об'ясняють? Немає у них, ну будемо казати, як в народі кажуть, тої конфетки, яку вони побачать в кінці. Це питання розглядалося. Нас деякі комітети Верховної Ради обізвали, що ми тут сепаратисти і нема чого сепаратистам надавати якісь преференції і тому подібне. Це би не було тільки для області. Я хотів би, пане голово і панове народні депутати, ці інвестиції пішли би далі вглуб України. Вони дійшли би до півдня, вони б дійшли би до сходу. Значить, але вони повинні зайти в Україну. Саме краще їм зайти в Україну через Закарпаття. Значить, потрібно тут переглянути це. Я розумію, що тодішній міністр економіки був крайнім противником вільних економічних зон. Він вбачав це щось неприємне для України, але хоча б дати можливість зайти і по нульові ставки розмитнити то обладнання, яке вони будуть використати для виробничих потужностей. Дати якісь їм преференції, пільги на невеличкий термін. І вони тут закріпляться. Ті, що закріпилися до 2005 року, всі сьогодні працюють. Всі створюють робочі місця і працюють дуже гарно. Я би просив бюджетний комітет дійсно подивитися в цьому плані, тому що ми будемо декілька разів говорити про інвестиції, не зробивши цього кроку, ми в подальшому не побачимо інвестицій ні в Сумські, ні в Черкаські, ні в Чернігівські і тому подібне. З 2007 року область намагається врегулювати питання щодо об'єктів державної власності, які не підлягають приватизації в агропромисловому комплексі. Зараз у Верховній Раді знаходиться законопроект. Хтось в 97-му році написав, що радгоспи, які виробляли вино, але вони ще мали дуже велику кількість сільськогосподарської продукції, чомусь мали стратегічно важне значення для України і не підлягали приватизації. Тобто їх записали наряду з атомними електростанціями і тому подібне. Я розумію, що вино є стратегічно важний продукт тільки для тих, хто його п'є, значить, і споживає. Тому я прошу вас, він лежить, вже пройшов всі комітети, позитивні висновки є і науково-експертного управління, і всіх комітетів, ну ніяк з політичною ситуацією, то вибирають когось, то ще когось, і не можуть ніяк поставити його на голосування. Я прошу вас підтримати це, значить, сьогодні це унікальні, явно, що вже всі бочки, які ще лишилися від Австро-Угорщини, Чехословаччини і Угорщини, вже порозсихалися. То обладнання, яке було, воно вже й непридатне для виготовлення сьогодні виноматеріалів. Але це унікальні підвали, унікальні люди, які залишилися, технологи і тому подібне. І ми, на жаль, сьогодні маємо таких 20 державних підприємств. Земля не вирощує виноград, виноград не дає на сьогоднішній день вино. Виноробство і виноградництво було візитною карточкою Закарпаття. Сьогодні, на жаль, це занепало. Є два приватних підприємства і дуже багато є приватників, які самі виготовляють, ну, вони можуть десь реалізувати тільки на фестивалях, на виставках і тому подібне. Я думаю, що це теж потребує якоїсь законодавчої урегулювання цього питання. Всі кажуть, що бюджет буде втрачати. Потрібно так зробити, щоб і бюджет не втрачав, і ті, хто виготовляє вино, теж мали з цього прибуток.
Також потребує вирішення питання розвитку гірських територій області, статус яких отримало більше третини населених пунктів сьогодні в області. Це не приваблює інвесторів, оскільки збільшує їх витрати, зокрема на доплати працюючих. Закон потрібно удосконалити, щоб гірські населені пункти йшли інвестиції. Я би хотів ще остановитися на одному питанні. Ми в минулому році і в цьому році мали 4 паводки. Якщо басейн річки Тиса витримав уж Латориця, то, на жаль, такі річки, які, будемо казати, є донорами, Тиси, Тересва, Теребля, Боржава, фактично знищили і берегоукріплення, підтопили ряд населених пунктів, нанесли дуже великої шкоди. Державне агентство з водних ресурсів отримало всього 200 тисяч на всю Україну. Ну, ми підтримуємо, що можна з районного бюджету, що можна підтримуємо з обласного бюджету. Ну, повірте, нагрузка фінансування ПТУ, нагрузка харчування дітей, можливо, в школі воно, вибачаюсь, в Києві, воно не є дуже актуальним. Ну, в наших гірських населених пунктів, ну, вибачте за таку прямоту, це є, можливо, в деяких сім'ях єдиний спосіб, щоб дитина за добу повноцінно прохарчувалась. Тому сьогодні харчуються всі діти, але все це, будемо казати, на ПТУ, харчування, пільговий проїзд і все інше фактично завалили деякі районні бюджети і тягнуть сьогодні вниз і обласний бюджет. Нам би потрібно пройти децентралізацію, тому що сьогодні розказувати про децентралізацію з екранів телебачення, ну що нам передали на сьогоднішній день, шановні народні депутати? Нам передали сільським радам робити прописку і виписку громадян, нам, районним адміністраціям, ЦНАПи, будемо казати, остальне все передали, на тобі Боже, що мені не може, що не може фінансувати Київ. Київ звалив все сьогодні на райони, на міста, на обласний бюджет. Ми би хотіли управління басейну річку Тиса. Хай вчені там в Києві дають якісь рекомендації. Але фактично воно має абсолютно регіональний розвиток. Сьогодні тільки не лінивий засоби масової інформації нас не критикує за стан лісів. Але ж ми за них не відповідаємо. Я працював тут у 2001 і 2002 році головою обласної адміністрації. Сьогодні нема половини тих управлінь і департаментів, які були тоді. При пані Януковичу все було децентралізовано вверх. Тобто централізовано, вибачаюся, вверх. Всі йшли на вибори і на парламентські, і на президентські, і сказали, все це ми розрушимо. І все це повернемо назад. Сьогодні, на жаль, не повернули нічого. Значить, проблема з лісами є. Не може з Києва бути така велика вишка, де би вийшов начальник агентства з лісових ресурсів, отак подивився і бачив би, що робиться. Люди приходять, питають нас. Управління земельних ресурсів завжди було структурним підрозділом обласної державної адміністрації. Сьогодні це керується Києвом. Всі скандали тільки зв'язані з геокадастром. То продали київлянам, то продали якимось житомирянам, то тернопілянам. Значить, і постійно ми маємо і ніякого впливу, крім там медійного, інформаційного, чи листами в Кабмін, ми на сьогоднішній день цього абсолютно не маємо. Ми хотіли би в цьому питанні вашої підтримки, управління праці. Ну це завжди було
за рік управління праці, яке підкоряється Києву, не знайшло ні одної людини, яка не працевлаштована згідно діючому законодавству. 99% надходжень до районних бюджетів – це є прибутковий податок з громадян. Чим більше працюючих, чим більша зарплата, тим більше доходів. Але вони нічого не роблять. Вони кажуть, ми не отримали такої вказівки з Києва і тому подібне. Автодор. Ну це повинно бути на містах. І вони мають, хай Київ фінансує, а хай вони тут роблять. Ну це сьогодні є багато перегибів, де абсолютно має пройти реальна децентралізація. Нам мають повернути фактично те, що колись абсолютно було. Два управління екології. Одно Києвом управляється, одно в обласній державній адміністрації екології і природних ресурсів. І так, не займаючи часу, я рахую, що в першу чергу хоча б третину центральних органів виконавчої влади мали би перейти сюди. Обласні лікарні, лікар робить операції на серце, на головний мозок і тому подібне, і підкоряється обласній державній адміністрації. Тот лаборант, який робить аналіз води в санепідемстанції, підкоряється Києву. Ну це абсолютний маразм і парадокс. І я рахую, що ваш комітет є прогресивним у цьому плані і міг би нам в цьому допомогти. Єдине, що я хотів би сказати позитивного, що ми маємо. На сьогоднішній день ми маємо 5 разів більше туристів, чим було минулого року. Це, в першу чергу, зв'язано, що і не так багато місць, куди є їхати. Друге, люди дивляться на події в Єгипті, в Турції, теракти і тому подібне. І курс долара, і євро, скачок дав приток. Якщо їхали раніше всі наші відпочивати в Словакію, Румунію, Угорщину, сьогодні прийшов зворотній процес. Тому що за 100 євро ми можемо у них тільки раз переночувати. Вони за 100 євро можуть у нас прожити цілу неділю. Значить, це дійсно, але є інфраструктура, є, я маю на увазі, є достатня кількість заправок, є достатня кількість готелів, туристичних комплексів і тому подібне. Немає доріг. Оце питання. Ми дивилися, деякі дороги 30 років не ремонтувалися, деякі роки ще в Радянському Союзі і тому подібне. Я рахую, що ми чомусь були дорожній експеримент, і законопроект лежить, який передбачає спрямування 50% надлишкових надходжень митних платежів на розвиток доріг. Наша митниця виконує і перевиконує план. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам. Уже все готово. Я прошу вас, шановний пане голово, шановні народні депутати, прискорити цей процес, тому що то, що дають потім у листопаді, грудні, ви самі знаєте, не можуть ні провести тендери, і приходиться в кінці грудня частину коштів повертати назад. А ті, хто не повертали і працювали, зараз ходять по прокуратурам і пишуть пояснення і тому подібне. Нам би потрібна була субвенція для розвиток гірських населених пунктів. Ну от бюджет Воловця закінчився рівно на лютому місяці. Все. Більше в них грошей нема. Ми надаємо підтримку з обласного бюджету. Значить, я не знаю, як Міністерство фінансів рахувало, але порахувало так. Все відповідь центральних органів виконавчої влади. Робіть оптимізацію. Я хочу вас проінформувати. Ми єдина область, де ми не маємо зменшення населення. Ми маємо ріст населення. У нас немає того, що як в інших населених пунктів за рік списується 5, 6, а деяких і 10, і 12 населених пунктів. У нас
чого ні одного населеного пункту немає. Значить, навіть в селах немає пустуючих хат, а якщо є, то їх зразу викупляють. Тому в цьому питанні нам нема що оптимізувати, в нас нема малокомплектних шкіл. Ми маємо саму низьку нагрузку, якщо Чернігівська область, де різкий спад населення, має по 100 ліжок, койко-ліжок, то ми маємо всього 60, при тому, що ми маємо дійсно, у нас є село, де одночасно 9 перших класів. Це можна записувати і в рекорд Гіннеса, і в рекорди України, і тому подібне. Я прошу по цьому закону подивіться, і щодо вільної економічної зони ми вже говорили, це дасть поштовх, я ще раз кажу, щодо інвестицій через Закарпаття всю Україну. Я думаю, що керівники департаментів більш детально охарактеризують ситуацію і доповнять мене. Дякую вам щиро. Наш комітет працює в Закарпатській області вже другий день. Вчора ми мали можливість ознайомитися з інфраструктурою Закарпатської області, побували в тому числі в деяких районних центрах, були в місті Хуст, де детально ознайомилися з тими інвестиційними проектами, які можуть бути привабливими для розвитку Закарпатської області. І, безумовно, для бюджетного комітету це є певний виклик, тому що Закарпаття є унікальним регіоном в Україні. 4 кордони, точніше кордони з 4 країнами Європейського Союзу зосереджені тут, саме в Закарпатській області. І безперечно, що Закарпаття є для, з точки зору автомобільного транспорту, сьогодні воротами для Європейського Союзу в Україні. Закарпаття є один із найбільш привабливих, інвестиційно привабливих регіонів держави. І зважаючи на мультинаціональність і географічну близькість до Європи та надзвичайний високий туристичний потенціал, регіон оцінюють як один із найперспективніших для залучення міжнародних інвестицій. Хоча треба сказати, що через економічну кризу в 2015 році на 18,4% менше до Закарпаття прийшло іноземних інвестицій прямих, ніж це було, зокрема, у 2014 році. І, безумовно, я тут абсолютно погоджуюся з вами, Геннадій Геннадійович, що одною з головних проблем, чому сюди не приходить іноземний інвестор, чому тут немає такого інвестиційного буму, який би Закарпаття по праву могло очікувати, це є надзвичайно поганий стан доріг Закарпатської області. Жоден інвестор, який проїде по прекрасним дорогам Угорщини, Словаччини, в'їхавши в Закарпатську область, потрапляє на бездоріжжя, безумовно, що йому не хочеться більше і думати про те, щоб сюди вкласти своє євро чи долар. Мені здається, що наше завдання, завдання і бюджетного комітету, і загалом держави, враховуючи, що ми тимчасово втратили Крим, куди частина українців, традиційно велика частина, їздила на відпочинок, Закарпаття може стати якраз тим регіоном, який зможе певним чином надати можливість в левовій частці українців приїжджати до нашого регіону, але також, що дуже важливо, і надати можливість приїжджати нашим сусідам з Європейського Союзу. Бо насправді європейська інтеграція, вона залежить не від того, як працюють дипломати, а європейська інтеграція – це в першу чергу те, коли європейські громадяни приїжджають до нашої країни і розуміють, що ця країна є європейською. Побудувавши тут європейськість, ми зможемо значно швидше інтегруватися до Європейського Союзу і реалізувати наші пріоритети. Геннадій Геннадійович, ви порушили також в своїй доповіді кілька важливих тем, я хочу по них відреагувати, тому що це те, що бюджетний комітет розглядає. Буквально вчора, коли ми проводили наше робоче засідання, ми якраз спілкувалися з приводу законопроекту номер 2739. Я є співавтором цього законопроекту і, до речі, народний депутат, який був обраний від Ужгорода, Роберт Горват, також є співавтором цього законопроекту, який стосується того, щоб для виноробів скасували, які виробляють з власного матеріалу вино, скасували ліцензію на оптову торгівлю. Ліцензія на оптову торгівлю, вона просто вбиває будь-які можливості для того, щоб в нас розвивалося виноградництво. Великі компанії можуть це заплатити, але ті, які можуть виробляти з власного матеріалу якісне вино,
І цього вина буде не так багато, але воно буде ексклюзивне, вони просто стають неконкурентно здатними на ринку. Ми проводили дуже детальний аналіз. Скажімо, такі величезні виробники вин, як Кобльово, вони закладають в ціну всього-навсього 20 копійок. А, наприклад, такі виробники вина, як Каланіст, у них ціна в собівартості, враховуючи ліцензію, бо вони виробляють якісне вино, 58 гривень в одній пляшці. Ось вам просто різниця в тому, що стає просто виробник стає практично неконкурентно здатним на ринку. Тому, безумовно, що ми домоглися, що комітет профільний рекомендував цей законопроект ухвалити парламенту, будемо все робити, щоб він був прийнятий. Другий момент. Питання абсолютно того, що як так могло статися, коли робився експеримент у митницях, що Закарпатська область, яка має кордони з чотирма країнами, не потрапила в цей експеримент. Саме тому бюджетним комітетом Андрій Васильович Павелко є автором цього законопроекту, я є співавтором, Валерій Лунченко також є співавтором і більшість членів бюджетного комітету співавтори цього законопроекту 4214, який передбачає, що ми скасовуємо експеримент і вводимо пряму норму в бюджетному кодексі по всій країні, якщо є перевиконання від митних платежів, 50% залишаються на місці для ремонту і реконструкції доріг загальнодержавного і місцевого значення. Це той законопроект, який мав розглядатися в четвер у Верховній Раді. Через те, що були соціальні законопроекти та інші питання, просто фізично до нього не дійшли, але цей законопроект підтриманий бюджетним комітетом одноголосно. Він рекомендований парламенту для ухвалення його за основу і в цілому. Ми сподіваємося, на найближчому засіданні парламенту він в числі перших буде розглянутий. І ми цю певну таку несправедливість зможемо врегулювати. І в Закарпаття будуть потрапляти кошти від того, що як працює митниця. Ще один момент, на якому я би хотів зосередитися, це безумовно питання, скільки ж виділено коштів для ремонту доріг в цьому році. На всю Закарпатську область всього-навсього 76 мільйонів гривень закладено в бюджеті. Це один з найменших показників по Україні, на жаль. І за ці кошти, як уже пораховано, можна відремонтувати всього-навсього 17 кілометрів доріг. Але в той же час є абсолютно державницька позиція в тому, що зараз є можливості для додаткових залучення коштів, в тому числі міжнародного кредитування. Бюджетний комітет над цим серйозно працює. І я думаю, що ми зможемо по цьому питанню вже навіть в поточному році дуже значно просунутися вперед. Я також хотів би вашої підтримки, підтримки обласної ради, місцевих рад з приводу того, щоб ми реалізували ще один важливий інвестиційний проект в моєму рідному місті Хуст. Вчора ми мали можливість відвідати місцевий стадіон, який є серед пріоритетних інвестиційних проєктів для реконструкції. Він надасть можливість проводити не тільки всеукраїнські, але й міжнародні змагання з легкої атлетики по всіх видах легкої атлетики на цьому стадіоні. Футболу, гандболу, а також баскетболу. Це місце, яке стане додатковим інфраструктурним об'єктом, який притягатиме туристів, притягатиме сюди додаткові іноземні інвестиції і дасть поштовх для розвитку Хущини. Тому я би хотів, щоб ми в цьому році спробували реалізувати цей інвестиційний проект і створити дійсно дуже серйозну базу, враховуючи кліматичні умови, для підготовки національної збірної з легкої атлетики до міжнародних змагань, до Олімпійських ігор і так далі. Я вдячний заступнику міністра молоді і спорту Миколі Даневичу, який зараз тут присутній, за те, що він також був під час цього нашого засідання. І я хочу сказати, що є в нас порозуміння з міністерством, що частина з інвестиційного проєкту візьме на свої плечі міністерство у вигляді необхідної спортивного обладнання, яке буде надано. Також, враховуючи, що Андрій Васильович є головою Федерації футболу України, також ми проговорили стосовно того, що Федерація футболу України в межах тих проєктів, які реалізуються, це унікальні проєкти, які Федерація футболу робить по штучному покриттю, також там можна буде. І таким чином, якщо місцева влада, центральна влада, бюджетний комітет попрацюють, ми зможемо такий інвестиційний проєкт, як і інші проєкти, реалізувати. Ну і безумовно, це берегоукріплення берегу Тиса, особливо Тячівський, Рахівський район, там страшна ситуація, і я вважаю, що тут держава мусить на цьому по-державницьки підійти. Я хотів би подякувати всім членам бюджетного комітету, які присутні на нашому засіданні.
надзвичайно велика кількість депутатів приїхала. У нас є кворум, ми можемо приймати рішення, це дуже важливо. І також вдячний всім колегам, які не є членами бюджетного комітету, але які є представниками Закарпатської області, що вони відгукнулися і по організації проведення цього заходу, і по всіх питаннях, які стосувалися того, щоб дійсно бюджетний комітет відбувся тут, це дуже важливо. Ну і безумовно, наші колеги, партнери наші, це проект програми «Рада», Ігор Кого тут присутній. Я вдячний за те, що ми маємо можливість спільно працювати з громадянським суспільством в тому, щоб рішення бюджетного комітету з одного боку моніторилися громадянським суспільством, а з іншого боку отримували підтримку всіляку для їх реалізації. Комітет бюджетний повернувся обличчям до людей. І сьогодні він повернувся обличчям до Закарпатської області для того, щоб побачити своїми очами, поспілкуватися з очільниками області, з депутатами, з мешканцями про ту проблематику, яка сьогодні є на Закарпатті. І дуже приємно, Андрій Васильович, за те, що ви запросили міністерство. Мені особисто було дуже цікаво. І хоч комітет бюджетний, а я представляю Міністерство молоді і спорту, Іван Іванович Крулько тільки що наголосив про те, що ми підтримали ініціативу Івана Івановича, ініціативу комітету про інвестиційний проєкт, пов'язаний з реконструкцією спортивних об'єктів в Закарпатській області. Я хотів би ще, Геннадій Геннадійович, подякувати вам за допомогу проведення спартакіади державних службовців у 2015 році. Хотів би теж проінформувати, що у нас зараз покращилася робота з фінансуванням дитячо-юнацьких спортивних шкіл. І ми разом з комітетом, спортивним комітетом Верховної Ради, головою Палатним Артуром, теж підняли питання щодо субвенції спортивних шкіл в гірських районах. Комітет бюджетний повернувся обличчям до людей. І сьогодні він повернувся обличчям до Закарпатської області для того, щоб побачити своїми очами, поспілкуватися з очільниками області, з депутатами, з мешканцями про ту проблематику, яка сьогодні є на Закарпатті. І дуже приємно, Андрій Васильович, за те, що ви запросили міністерство. Мені особисто було дуже цікаво. І хоч комітет бюджетний, а я представляю Міністерство молоді і спорту, Іван Іванович Крулько тільки що наголосив про те, що ми підтримали ініціативу Івана Івановича, ініціативу комітету про інвестиційний проєкт, пов'язаний з реконструкцією спортивних об'єктів в Закарпатській області. Я хотів би ще, Геннадій Геннадійович, подякувати вам за допомогу проведення спартакіади державних службовців у 2015 році. Хотів би теж проінформувати, що у нас зараз покращилася робота з фінансуванням дитячо-юнацьких спортивних шкіл. І ми разом з комітетом, спортивним комітетом Верховної Ради, головою Палатним Артуром, теж підняли питання щодо субвенції спортивних шкіл в гірських районах. Програма USAID «Рада», звітність, відповідальність, демократичне представництво парламенту безпосередньо налаштовано на три дуже важливі речі, компоненти розвитку парламентаризму. Це перше, це залучення громадськості. І в даному випадку, і не тільки в цьому випадку, але в наших програмних засадничих документах це йдеться, що залучення громадськості так само зусиллями і через посередництво місцевого самоврядування. І сьогодні дуже важливо, що на цьому відкритому засіданні, виїзному засіданні Комітету з питань бюджету присутні представники місцевого самоврядування. З іншого боку, це елемент певного контролю і відкритості парламенту. І сьогоднішнє це засідання можуть спостерігати не тільки закарпатці,
але по всій Україні воно йде в відкритому режимі в інтернет, і цей досвід він має бути переданий. І третє – це посилення властивої інституційної спроможності парламенту, зокрема в аспекті контрольної функції, а контрольна функція комітетів – це величезна сила, ми тільки зараз можемо для себе випробовувати. В даному випадку, чому ми долучилися до цього засідання комітету, йдеться про одну дуже важливу і цікаву ініціативу – проєкт «Модельний округ». Серед багатьох народних депутатів України, котрі свого часу зголосилися до участі в цьому окрузі, тільки семеро мають можливість отримувати від нас методичну, фінансову і іншу підтримку, в тому числі Іван Крулько, котрий зробив так багато, щоб це засідання сьогодні відбулося тут. Але крім не тільки, це така вже важка артилерія до певної міри, коли комітет приїжджає. А є речі, які матимуть місце і матиме місце діяльність безпосередньо в окрузі. Це робота з місцевим середуванням, місцевими журналістами, громадянським суспільством, міські форуми і багато-багато речей, які можуть допомагати так само в розробці усіх дуже важливих пропозицій, бо сьогодні підготовлені дуже серйозні і ґрунтовні документи до цього засідання. І їх можна готувати так само, залучаючи різні сторони, різні зацікавлені сторони на місці тих людей, які безпосередньо представляють місцеве самоврядування, адміністрації, бізнес і інше середовище. Я дякую, що Комітет Верховної Ради України з питань бюджету підтримує проведення децентралізації і надає слово не тільки представнику обласної державної адміністрації і обласної ради. Хочу висловлювати свою вдячність членам Комітету з питань бюджету за те, що ви знайшли можливість приїхати в наш край і розглянути важливі для нашої області питання. Це свідчення того, що проблеми регіонів турбують народних депутатів України і Верховну Раду України, хоче знаходити належні способи їх вирішення. Звичайно, Закарпатська обласна рада, як і всі органи місцевого самоврядування, підтримуємо проведення децентралізації влади, тобто передачу значних повноважень і компетенцій від органів центральної влади, органам місцевого самоврядування з передачею відповідного фінансування. І хочу ставити наголос на це. Тому що ми в багатьох випадках бачимо, що повноваження компетенцій передаються без відповідного фінансування. Ми прийняли звернення до центральних органів влади недавно, який визвав дуже сильний резонанс, і нас звинуватили у антиконституційності, незаконності і навіть в сепаратизмі. Хоч там краплі правди немає, ми нічого не порушили. Ми просто просимо і вимагаємо, щоб про децентралізацію не тільки говорили, і не тільки декларували, а й в реальності і в житті виконувалося. І тут я повністю підтримую Геннадія Геннадійовича, який по цьому питанню дуже правильно виступив. І дуже приємно, що як представник, як керівник державної адміністрації у цьому питанні нас раду підтримує. Як відомо, самоврядування, регіональна і місцева демократія в сучасній Європі не мислиться без розвитку транскордонного та міжрегіонального співробітництва. Це тим більше набуває актуальності в умовах децентралізації влади в Україні. Закарпаття активно розвиває міжрегіональне та транскордонне співробітництво. На сьогодні область має офіційно встановлені партнерські зв'язки з 14 регіонами країн Євросоюзу. Свідчення цьому є і сьогоднішній день добросусідства на українсько-словацькому кордоні, де було підписано ряд документів про співробітництво між територіальними громадами Закарпаття, Топошицького і Пляшицького самоврядними країнами. Обласна влада активно працює над виявленням нових інструментів та фінансових можливостей реалізації проєктів та програм транскордонного співробітництва, поліпшення інвестиційного клімату, особливо в контексті децентралізації влади. Одним із них стало створення 16 жовтня 2015 року Європейського об'єднання територіальної співпраці ТИСА. Це є першим проєктом в Україні такого типу, першим об'єднанням, створеним між країною, членом Європейського Союзу та третьою країною, тобто прецедентом по суті.
На черзі створення аналогічного європейського об'єднання з областю Боршот або Уземплін Угорщини та Кошицьким самоврядним краєм Словаччини. Використавши ЄОТС ТИРСА як інструмент співпраці, Європейський Союз Угорщина та Україна на прикладі Закарпатської області можуть продемонструвати реальні кроки реалізації прагнень українців до об'єднання з Європою. Однак на сьогоднішній день можливості влади на місцях обмежені, адже все фінансові та матеріальні ресурси і надалі продовжують концентруватися в столиці. Тому, шановні народні депутати, ми вимушені просити вашої активної підтримки у вирішенні найбільш актуальних проблемних питань Закарпатської області. Я назву тільки декілька. Фінансування дорожньої інфраструктури, про що тут говориться, це має основний пріоритет. Ну, я назву ще раз насамперед шляхом включення в перелік областей, на який поширюється експеримент для прикордонних регіонів. Тут ми вже отримали відповідь на це наше клопотання. Ця відповідь нас задовільняє, ми просто сподіваємося, що даний законопроект буде підтриманий і в Верховній Раді і буде прийнятий. Фінансування інвестиційних проєктів в рамках Державного фонду регіонального розвитку, відновлення спеціальних режимів господарської діяльності та реальної дії Закону України про спеціальну економічну зону Закарпаття, розбудова пунктів пропуску та прикордонної інфраструктури. Ці напрямки надзвичайно важливі для нашої прикордонної області. Ми сподіваємось на підтримку Верховної Ради. Зі свого боку, обласна рада і надалі робитиме все для успішного провадження реформи місцевого самоврядування. Хотів би сказати, що настільки цей захід сьогодні вже є потреба в суспільстві, це як засідання виїзного бюджетного комітету, що навіть на провідних телеканалах сьогодні вже прямі трансляції на сьогодні показують. Тому, користуючись нагодою, хотів би якраз звернути увагу всієї громадськості, всієї України, що ми сьогодні перебуваємо в Закарпатській області і саме як Крим сьогодні дивиться на Україну через Херсонщину, так сьогодні Європа дивиться на Україну через, в тому числі, Закарпатську область. І коли сьогодні ми святкуємо День Європи, я думаю, що це якраз є символічним саме приїзд бюджетного комітету в кворумному статусі, тобто є сьогодні кворум, і можемо приймати рішення. Як колишній член бюджетного комітету, а вже сьогодні як голова Херсонської обласної державної адміністрації, я впевнений, що ми з Геннадієм Геннадійовичем обміняємося досвідом щодо туристичної галузі, інвестиційної галузі. І відповідно це буде мати наслідком наші вже певні угоди і домовленості. Я хотів би сказати, що президент України Петро Олексійович Порошенко чітко сказав, що сьогодні вже на війну проблеми в економіці не спишеш. І сьогодні приїзд бюджетного комітету в Закарпатську область, тут, де ми побачили, які проблеми є інфраструктурні, є проблеми дорожні, є проблеми і в децентралізації, і в оптимізації. Тому це якраз той крок, який ми робимо сьогодні для того, щоб економічна ситуація, соціально-економічна ситуація в Закарпатській області покращилася. І не на словах, а на ділі. Ми сьогодні почуємо, я впевнений, досить цікаві ці пропозиції щодо участі держави в цьому. І зі своєї сторони, як голова Херсонської обласної державної адміністрації, я запрошую так само до співпраці Закарпатську область, і ми зможемо впевнений ці всі наші питання, а вони майже однакові. Це збільшення туристичного потенціалу, збільшення інвестиційного потенціалу. Ми цим досвідом обміняємося і впроваджуватиму в життя. Всі депутати, члени бюджетного комітету вважають, що Закарпатська область дуже важлива для України. Тут працюють депутати з усіх куточків нашої держави. Це і Івано-Франківщина, і Львівщина, і Черкащина, і Кіровоградщина, і Хмельниччина, і Дніпропетровщина, і Запоріжжя, Сумщина. Я боюсь когось у нас з Херсонщина. От. І ознака того, що дуже важлива саме Закарпатська область, це кворум, це те, що всі депутати сьогодні... Вінницю забуде, треба нагадати. Вінницю, так. Всі депутати сьогодні працюють у Закарпатті, і це дуже-дуже важливо, добрий знак того, що вся країна сьогодні намагається бути разом з вами
і вирішувати ті питання, які саме ви ставите як першочергові. Ну і, дорогі, шановні колеги, у виступах було висловлено ряд пропозицій, врегулювання яких вбачається важливим для подальшого розвитку Закарпатської області, місцевого самоврядування та забезпечення самодостаточності громад. У наданих та представлених вам матеріалах, а також в обговоренні, наведені ключові питання, що потребують вирішення на центральному рівні – парламентом, урядом, виконавчими органами. Пропонується підтримати їх та підготувати відповідні рекомендації уряду. Немає заперечень? Немає. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Одноголосне рішення прийнято.